Який бюджет матиме Прикарпаття в новому році? Поки у парламенті сперечаються щодо головного кошторису країни, в обласній раді обговорюють ймовірні зміни до формування регіонального бюджету. Починають із приємної новини. Чимало коштів, які раніше спрямовувалися до держбюджету, з нового року осідатимуть на місцях. Обласним бюджетом закріплюється 10% податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки, які до цього часу надходили до державного бюджету. Крім цього, до обласного бюджету збільшується відсоток зарахування екологічного податку з 10%. Тепер цей відсоток буде становити 55% і направлятиметься в обласний бюджет. Одна рука дає, інша відбирає. Новацією бюджету 2015 є фінансування обласним бюджетом 24 прикарпатських коледжів, училищ та ПТУ. Раніше це була прерогатива галузевого міністерства. Відтак депутати облради мають сумніви, чи не стануть ці заклади освіти додатковим тягарем для бюджету області загалом. Спочатку уряд мав би дати програму бачення освітньої, освіти. Якщо він бачить, що забагато освітніх закладів, нехай говорить, що забагато. Якщо бачить забагато охорони здоров'я, нехай говорить, що забагато. Чи це вони хочуть скинути на обласні і районні бюджети, а ви робіть собі, що хочете. Я вважаю, що це, я м'яко скажу, що це є маленький геноцид проти великого українського народу. На ці училища передається субвенція на підготовку робітничих кадрів, і вони будуть забезпечені в повному обсязі захищеними статтями. Ми одержуємо не скільки би хотілося, так сказала. За умови ухвалення парламентським комітетом Верховної Ради даних параметрів і закону про бюджет у цілому, головний кошторис області на наступний рік становитиме близько 4 мільярдів гривень. Це на 180 мільйонів більше за нинішній бюджет, порівнюють в обласному фінансовому департаменті. Однак така сума прикарпатських депутатів не влаштовує. Бюджет 2014 року приймався по курсу долара 8,5. Бюджет 2015 року приймається по курсу долара 17. Тобто держава свідомо в два рази зменшила наші видатки, не збільшивши при цьому фінансування. Медикаменти зросли в два рази, продукти зросли в два рази, пальне зросло в два рази. Скажіть, будь ласка, розробники цього бюджету в Києві, вони що, літають вище хмар, вони не розуміють реалії, які в цьому житті? Не те, що можливість, ми маємо просто потребу працювати безпосередньо з тим, щоб ми не затягували прийняття бюджету ні на 2, ні на 3, ні на 4 тижні. Ми повинні всі розуміти, що ми сьогодні живемо в стані війни. Це також ми повинні на це зважати. Прогнозовані показники обласного бюджету на 2015 рік сесія облради затвердить відразу ж після ухвалення парламентом головного фінансового документу України. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.